Уперше у Первомайську в одній залі сотні бійців спортивного єдиноборства – боксери, каратисти, борці, дзюдоїсти та кікбоксингісти. Різної вікової категорії, різного віку, різного досвіду, де з різних куточків Миколаївщини. Зокрема, Первомайська, Южноукраїнська, Вознесенська, Врадіївки, Братського та Миколаєва. Організатор заходу Сергій Куцей наголошує, завданням турніру є популяризація спортивного єдиноборства. Особливості віду спорту – те, що повністю йде розвиття во всіх направленнях ударної техніки, боротьби, духовного розвиття, самореалізації, тому що ми навчаємо дітей не тільки тренуватися, ми їх виховуємо так, щоб вони вчились, не употребляли алкоголь, наркотики, проводимо сильну психологічну роботу як тренера, щоб виросли людьми. Оцінювати бої запросили професійних суддів, тренерів міжнародного класу. Головний суддя змагань Андрій Мавродів каже, правила боїв визначені головною федерацією України і дотримуватися їх мають усі спортсмени. Турнір у нас сьогодні начисляє більше 100 чоловік. Ніхто не чекав, що так багато зібереться. Клубний турнір, але зібрались бійці з усієї області і сьогодні будуть участвувати і показувати поєдинки. В першу чергу удачі, да, ну і, звісно ж, мінімум травматизму, тому що наш спорт він травматичний, да, але у нас кваліфіковані тренера, судді, тому все буде добре. Серед учасників змагань як новачки, так і досвідчені спортсмени. Я вже займаюся цим спортом один рік, а на звичайний бокс ходив 2 роки. І мені дуже подобається цей спорт. Я готов до змагань і я знаю, що я виграю. Змагання тривали протягом дня, в залі було напружено, спортсмени в повній бойовій очікували на свій вихід, вболівальники їх підтримували та бажали успіху. Побільше терпіння, настойчивості, ну і щоб вони продовжували в такому же дусі. Закінчився турнір пізно увечері, перемогли сильніші та наполегливіші. Тепер всі з нетерпінням очікують на наступні змагання. Наталія Клименко, Олег Пасічник для програми «Об'єктив сьогодні».